саме більша концентрація порушень зосереджена в межах населеного пункту. Тобто дане патрулювання відбувається в межах пішохідних переходів, перехрест, де водії саме частіше порушують правила дорожнього руху. Під час сьогоднішнього патрулювання було зафіксовано швидкість приблизно 137 км за годину. Водія було зупинено та притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо водій перевищив допустиму швидкість більше, ніж на 50 км, тоді настає відповідальність в розмірі 510 гривень.